Вітаю вас на телеканалі «Вінниччина». Мене звати Крістіна Мукружицька. Зараз я поділюся з вами прогнозом погоди на понеділок 15 травня. Синоптики прогнозують по всій території Вінницької області хмарну погоду з періодичними проясненнями. Детальніше про синоптичні умови в регіоні дізнаємось просто зараз. У західній частині Вінниччини очікується хмарна погода з проясненнями. Ввечері прогнозується дощ. Температура повітря вдень сягатиме плюс 20 градусів, вночі – плюс 8. На півночі регіону очікується мінлива хмарність з проясненнями. Під кінець дня прогнозується дощ. Вдень температура повітря плюс 20 градусів та плюс 8 вночі. У східній частині Вінниччини протягом дня очікується хмарність з проясненнями. Дощ очікується ввечері. Вдень температура повітря сягатиме плюс 21 градус. Вночі плюс 8. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійне забудовне житлового комплексу Forest Home пропонує знижку – мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви зможете знайти на сайті foresthome.vin.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні регіону очікується хмарна погода з проясненнями. Ввечері можливий легенький дощик. Температура повітря вдень сягатиме плюс 21 градус. Вночі – плюс 8. Протягом дня у центральній частині Вінниччини прогнозується мінлива хмарність. Під вечір очікується дощ. Вдень температура повітря плюс 20 градусів та плюс 5 – вночі. На всій території Вінниці вдень очікуємо хмарну погоду з проясненнями, а ввечері – невеличкий дощ. Температура повітря вдень сягатиме плюс 21 градус, вночі – плюс 8. Ось такий синоптичний прогноз на понеділок 15 травня. Нехай кожен день принесе вам щось нове та цікаве, а життя наповниться здоров'ям та гармонією. До зустрічі на телеканалі «Вінниччина».